Яка нині ситуація на півострові, спитаємо в кореспондентки Сабиті Оксани Котової. Оксано, тож які ще об'єкти блокують? Добрий день, Олено. На околицях Сімферополя сьогодні продовжували працювати загони кримської самооборони. Ми стали свідками, як близько сотні людей під'їхали організовано на автобусах до головної паливної бази міста. Це та база, звідки потім усе паливо розподіляється на військові частини. Ми, звичайно, підійшли до самооборонівців, аби з'ясувати мету їхнього візиту. У відповідь нам чітко вказали шлях, куди йти. Тепер ми стоїмо і чекаємо на коментар Міністерства оборони Криму. А ще сьогодні у Сімферополі у всіх було головне питання на вустах, а скільки ж грошей дають? Бо деякі банки встановили обмеження на зняття готівки з карток. Ліміт такий – 300, 500 і 1500 гривень. У відповідь біля банкоматів з'явилися черги, і деякі кримчани взагалі почали говорити про те, що зникають ще й термінали з вулиць. І ось яка реакція на це у кримчан. В каких-то банкоматах только можно 500 гривен снять. Где-то они вообще не работают. Короче, я не знаю, что делать. Идут слухи, что украинские банки закроются, не будут работать. Терминалы как бы тоже исчезают с улиц города. Вот. Тоже страшно. Исчезают. Я сегодня была в терминале, хотела снять деньги, пришла на остановку. Я смотрю, терминала нет, и как будто его там никогда не было. Ну, а які видасться вже вечір, ми вам розкажемо у наступних випусках новин. Олено. Дякую, Оксана Котова, про ситуацію в Сімферополі.